На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» вівторка, 25 травня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Коломия у скорботі. Сумує та плаче, бо сьогодні попрощалася зі своїм сином. На вічний спочинок у кращі світи помандрував наш колега Василь Григорович Нагірний. Вирішити спірні питання та надати методичну допомогу представникам громад у виконанні функцій щодо захисту прав дітей. Про це говорили в райдержадміністрації. Департамент соціальної політики Коломийської міської ради пропонує оздоровчі послуги для учасників війни на Сході. Відбулося урочисте нагородження переможців 4-го обласного літературно-публіцистичного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Василя Стефаника. Гуцулка. Коломийські музиканти, актори і танцівники дали життя новій інтерпретації гуцульським мелодії та танцю. Коломийські важкоатлети привезли медалі з чемпіонату України. Тепер про це та інше більш детально. Коломия у скорботі. Сумує та плаче, бо сьогодні попрощалася зі своїм сином. На вічний спочинок у кращі світи помандрував наш колега Василь Григорович Нагірний. Сотні людей зійшлися до храму, аби віддати шану пам'яті людині з величезним добрим серцем. Людині, яка своєю працею зберегла історію Прикарпаття та рідної Писанкової для майбутніх поколінь. Завжди усміхнений. Щоразу простягав руку допомоги, розраджував словом. Навіть у дні важкої хвороби не здавався, боровся за життя та чіплявся за кожен новий день. «Стільки ще треба зробити, написати», – полюбляв казати Василь. Сьогодні важко щось є сказати. Є багато чого говорити, але слів бракує. Це людина, котра любила Коломию, Україну, з патріотичної сім'ї походить, і своє серце він віддав тут. Людям віддав. Хочеться, щоб його поцінували, щоб пам'ятали, не просто на словах, а щоб після його смерті зібрали принаймні тих кілька томів та все, що він видав, аби якось зберегти. І щоб ми про Василя пам'ятали в його творах, в його праці. А до молодих людей звертаюся, наслідуйте його. І будьте такими справжніми патріотами, українцями, як наш земляк, Василь Нагірний. Вічна йому пам'ять. Хай з Богом спочиває. Все тільки добре. Такої людини, я думаю, що у нас вже більше не буде. Це одне, що можу сказати. Це був дуже хороший працівник, гарний, відданий своїй праці. Хай земля буде йому Богом. Ну, важко казати, тим більше, що вважаю Василя своїм найкращим товаришем. Те, як ми одне одного, ніхто нас не відчував. Якийсь був споріднені психотипами, напевно, і нам навіть з боку казали, що ми чимось подібні, хоча що ми зовсім різні. Він все про мене знає, все про нього знав. Ділився секретами, можливо, навіть найпотаєннішими. Тому мені зараз важко казати якісь такі церемонійні слова. Я просто кажу, я ще про нього напишу, звичайно, тільки не зараз, очевидно. Прийде час, я спогад про нього напишу. Так, як я це відчував, так, як відчував його тільки я, напевно. Коли він робив матеріал, ми ж сусіди, моя майстерня і ваша. І, значить, він завжди приходив, весь в емоціях, в природі, він мені міг довго розказувати, про що, як, де їздив.
ну і так далі. Ну, але на загал я вже його знаю, Боже мій, скільки навіть, ну, він з 80-х років, це практично, коли я в 82-му в Коломиї з'явився після інституту, то десь приблизно в ті роки, там, ну, можливо, 83-й, там, 4-й. Так що у нас добре, приятельські стосунки були. Ну, і він виписався так, я маю на увазі, стилістично вже останні. Це вже було, це вже стиліст був, це вже був, до речі, з Малашуком. Це його, напевно, був найліпший друг стосовно того, десь собі, ну, ділились думками. Ну, і що? Царство Небесне. Весь час, відколи прийшла ця звістка, то розмова весь час переключається на Васенька. От щойно мені телефонувала така Микіцея Марія. Каже, Марійко, вибачай, вона в курсі справи. Ага, на гірлі. Ну, ось така річ. Василь – це та людина, яка є патріотом своєї громади, яка і словом, і ділом працювала кожен день для того, щоб залишити пам'ять про те, що відбувається зараз. І він дуже багато праці вклав для того, щоб пірнути в історію, щоб показати, що ми народ, який має історію, українську історію. Саме за це якраз в його книгах, йому честь і хвала, хай буде життя вічне і царство небесне. Зібрався весь наш клас, всі дуже сумуємо, що так сталося. Пам'ятаємо як хорошого товариша, який завжди йшов нам і на допомогу. Ми гордилися ним, все місто гордилося. Ми були дуже раді, що ми були з ним в одному класі. Сум нас взяв, бо ми однокласники, і скільки ми зустрічалися з ним. Відмічали зустрічі всі і дуже співчуваємо родині. І дуже жалко, що нема такого між нами товариша. Царство Небесне, вічна пам'ять, товариш мій. Тільки найкращі слова, не можу навіть говорити, просто шок для всіх. Я думаю, що він там вже де треба. Тим більше це його остання книжка, символічна назва, і ми з Богом спочиваємо. Важко це усвідомити, повірити. З паном Василем ми працювали в Коломийському віснику кілька років. Тільки найкращі спогади, найкращі. Хай спочиває з Богом. Найжахливіше те, що цей кляшторний узвіс, який був для нього початком, сьогодні проводжає Василя Нагірного в останню дорогу. Нема слів. Нема слів. Це непоправна втрата для всіх нас. Вічна пам'ять. Хай живе в наших спогадах. Це людина неповторна, яка може щось робити для всіх. І от аналізуючи його діяльність, безперечно, кращого немає на Коломийській землі. Царство йому небесне. З Василем 30 років знаємося, з часів незалежності. І ми, краєзнавці, пишемо все про минуле, а про нього говорити у минулому часі тяжко і гірко. Шкодуємо за тим, що Коломия втратила такого нашого яскравого краєзнавця, засновника телекраєзнавства нашого, який мав ще багато творчих задумів, різних планів, був життєрадісним, оптимістичним, проявив таку свою риси характеру такого, знаєте, останній цей свій період життя, ну, боровся він за життя. Це не кожен може так. Ось будемо його пам'ятати. Хай з Богом спочиває. Ми з Василем десь ровесники, і мені імпонувало завжди, коли він говорив про Коломию, про стару Коломию.
ту, яку я пам'ятаю з дитинства, це було те, що я бачу, я з ним погоджувався, десь щось я добавляв. У нас були добрі дружні відносини, я допомагав йому видавати його книжки. У мене є його книжки підписані, це хороша пам'ять про хорошу людину, шкода. Це був чоловік, член трьох національних спілок. Національної спілки журналістів, Національної спілки краєзнавців і Національної спілки кінематографістів. Більше 20 книг видано ним. Всі вони носять здебільшого краєзнавчий характер. Його по праву можна назвати кращим краєзнавцем Коломиї. І не випадково він був удостоєний високого звання Національної спілки краєзнавців. Це заслужений краєзнавець України. Василь прожив своє життя не надармо. Я думаю, що Василь Григорович – це один із найкращих краєзнавців не тільки Івано-Франківської області, а взагалі України. Я вже не кажу за те, що він був надзвичайно порядною, розумною, висококультурною людиною. І ясно, що це втрата не тільки для Коломийщини, для Івано-Франківщини, а рахую взагалі для України. Коломия втратила великого сина. Це є, в першу чергу, хороша людина, наш краєзнавець, по сусідству жив, де його ховають. Прочитав декілька його книжок, і він буде у моїх серцях, я думаю, що до кінця мого життя. Ну, дуже великий жаль сьогодні, звичайно, тому що ті, хто знав Василя, то можуть багато чого розказати. Це справжній коломиянин, який народився в Коломиї, який жив тими людьми, які його оточували, і який помер, напевно, але залишив нам свою любов до нашого міста і до всіх людей. Це інтелігент великої літери. Він різностороння людина, але який він ще толерантний. Я не знаю людину, яку він би обрав. Коломия дуже втратила. Хай з Богом спочиває. На жаль, дуже рано пішов, дуже багато проєктів ще було. І саме головне те, що проєкт «Пров'яз», він, який 10 років тому ми починали з ним робити, він завершив таким чином. Ну, на жаль, якраз я вчора домовлявся з ним отримати ці екземпляри книг. Я їх отримав і подарую НТК екземпляр книг. У Коломиї відбулася нарада за участю представників зі служб у справах дітей обласної державної адміністрації, Коломийської районної державної адміністрації та територіальних громад Коломийщини. Мета – налаштувати взаємодію служб із територіальними громадами, вирішити спірні питання та надати методичну допомогу представникам громад у виконанні функцій щодо захисту прав дітей. Надалі семінари проводитимуться у кожному районі.
Досі представники районної державної адміністрації спілкувалися зі службами у справах дітей Коломийської територіальної громади здебільшого телефоном або ж зустрічалися поодинці. Тепер вирішили зібрати усіх очільників разом, щоб обговорити питання щодо захисту прав дітей, розповідає начальниця служби у справах дітей РДА Марія Обушак. Зокрема, це функціонування єдиної інформаційної системи діти, підготовка правоустановлюючих документів щодо захисту прав дітей, захист житлово-майнових прав дітей, надання правового статус дитини, сироти, дитини позбавленої батьківського піклування. Потрібно скоординувати діяльність, щоб не було таких суперечностей, бо наразі в умовах децентралізації служби справ дітей Коломийської держадміністрації та служби справ дітей територіальних громад мають схожі функції. Служби справ територіальних громад ще не можуть вести усиновлення, вони не мають доступу до інформаційної системи діти. Вони потребують надання методичної допомоги щодо виготовлення правоустановлюючих документів, реєстрації служби у справах дітей юридичними особами. Роль громад у реалізації державної політики надзвичайно висока. За законом, органом опіки і піклування є в тому числі місцеві виконавчі органи сільських, селищних і міських рад. Тобто всі повноваження щодо діяльності органів опіки передаються на місця, пояснює заступниця начальника у справах дітей Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віталія Попович. Мета візиту представників ОДА – надати методичні рекомендації громадам, як їм тепер працювати, враховуючи зміни адміністративно-територіального устрою в країні. Дуже багато нововведень і в законодавстві, дуже багато питань є, які потребують негайного вирішення, багато дзвінків від працівників служби у справах дітей, які сьогодні почали працювати в громадах. Для того, щоб було зручно, щоб була комунікація між обласною державною адміністрацією, районною державною адміністрацією, виконавчими органами сільських, міських і селищних рад. Перехідний період диктує свої правила, тож тепер на громади очікують семінари з практичного впровадження нововведень, продовжує Віталія Попович. Ми хочемо вивчити найперше ті проблеми, які є на місцях, знайти шляхи їх вирішення, а вже далі будемо працювати і контролювати, моніторити ту ситуацію, яка є. Тобто ми будемо частими гостями у регіонах. Дуже багато на сьогоднішній день є звернень щодо участі у судових справах, що стосується і участі батьків у вихованні дітей. І коли йде мова про нагляд за сплату аліментів, булінг у школах, профілактика бездоглядності і безпритульності. Нарада – чудова нагода для знайомства між очільниками та обміну досвідом, розповідає головний спеціаліст служби у справах дітей Печеніжинської селищної ради Володимир Знайда. Серед основних запитів громади – подолання дитячої бездоглядності та безпритульності, а також проблеми дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Питань є дуже багато, питань є нагальні. Надіюся, що з досвідом наші старші колеги поділяться, і ми будемо їх використовувати в подальшому у нашій роботі. На жаль, в умовах сьогодення ці проблеми не ліквідовуються, а наоборот, вони загострюються. І саме я надіюся, я маю надію, що за допомогою цієї наради ми все ж таки будемо спільно вирішувати методи і шляхи для подолання цих проблем. У Коломийському районі дуже багато дітей перебувають у закладах соціального захисту. Завдання ОДА – з'ясувати, чому саме так складається, підсумовує Віталія Попович. Взагалі, Коломия є пріоритетним районом щодо розвитку сімейних форм виховання. Ви знаєте, що у вас є і дитячі будинки сімейного типу, які функціонують в Коломиї, це є і прийомні сім'ї, але попри те, високий відсоток дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, тому ми маємо тут над чим працювати. І спільними зусиллями ми зможемо захистити наших діток. Юлія Марциновська, Андрій Флоря для подій НТК. Оздоровчі послуги для учасників війни на Сході. Департамент соціальної політики Коломийської міської ради пропонує нашим героям, які захищали Україну від російського ворога, санітарно-курортне лікування, психологічну реабілітацію та професійну адаптацію. Деталі розповіла керівниця закладу Людмила Яремчук.
Чи не найосновніша проблема, яка виникає у людей, які побували на війні, це психологічна, сходяться на спільній думці фахівці. Кажуть, їхнє життя ніби ділиться навпіл до і після війни. Часто побачене там обстріли та смерті побратимів призводять до певної нервозності, порушення сну та страху, інколи агресії. Тут нашим героям готові допомогти у департаменті соціальної політики Коломийської міської ради. Не потрібно боятися цього слова психологічно, психолог, адже перш за все психологічна реабілітація – це є відновлення, як фізичного, так і психічного здоров'я. Дуже часто, повертаючись саме після участі в бойових діях, безпосередніх, є дещо такий спостерігається агресивний стан в силу тих чи інших обставин. Тому до психологічної реабілітації, власне, і відноситься зменшення ось таких агресивних станів, агресивної поведінки і можливо, в кінцевому результаті все ж таки це і запобігання інвалідності. Для отримання психологічної допомоги можуть звертатися учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також люди, які постраждали під час Революції Гідності, розповідає Людмила Яремчук. А ще рідні героїв, які загинули на війні. Звертаються, звичайно, до соціального захисту населення. Для тих військовослужбовців, які проходять службу, такі звертаються військовослужбовці за місцем розміщення військової частини, причому звертається як особисто, або ж може звернутися командир. Перелік документів надзвичайно є невеликим. Це є заява, посвідчення, копія посвідчення статусного і копія довідки про участь в безпосередніх діях в АТО. Причому як копія посвідчення, так і копія самої довідки засвідчується безпосередньо заявником. Причому курс проходження психологічної реабілітації – це є 18 днів. І якщо, наприклад, це є подружня пара, то безпосередньо психологічну реабілітацію може пройти учасник бойових дій із членом сім'ї, тобто дружиною або ж чоловік, якщо це є учасник бойових дій з числа жінок. І, звичайно, що кожного року встановлюється вартість. На 21-й рік це є орієнтовно 13 тисяч гривень. І причому у таку психологічну реабілітацію входить як сама послуга з психологічної реабілітації, так і проживання і харчування. В основному обирають наші хлопці і дівчата. Це є південну частину так нашої держави. Це в основному Одеська область. А також часто вибирають Трускавець. Також у департаменті соціальної політики наголошують, наші військові мають нагоду пройти професійну адаптацію. Це відновлення або ж здобуття нових професійних умінь. Щоправда, для цього необхідне певне направлення. За направленням до, наприклад, центру зайнятості можуть пройти вже переглянути, яку саме, наприклад, професію хотіли би ще здобути і, відповідно, мати ось такі навичку і можливість далі працювати. Є проходження курсів цільового призначення. Що це означає? Це означає, що дуже часто хлопці і дівчата хочуть здобути навики водіння автомобіля і, відповідно, отримання відповідних водійських посвідчень. Тому, якщо є ось такі бажаючі, ми формуємо групи, замовляємо, звичайно, що кошти для проходження такого навчання. Причому групи формуються в кількості не більше, як 30 чоловік. І пройшовши певний курс навчання, так, є уже водійські права. Дуже часто виникають питання, водійські права є, певна категорія відкрита, я би хотів би ще додатково іншу категорію водіння. Звичайно, є передбачена і така можливість, тобто, до прикладу, якщо відкрита категорія А чи Б, можна відкрити категорію С. Тому, звичайно, для того, щоб ми знали про кількість таких бажаючих, так, що потрібно? Звернутися до нас. Адже, якщо ми не знаємо, скільки таких учасників бойових дій хоче отримати професійну адаптацію, відповідно від цього ми й не можемо знати, скільки, яка ж потреба коштів потрібно нам передбачити для того, щоб могли якомога більшу кількість все ж таки учасників бойових дій забезпечити і професійну адаптацію. Щодо документів, які необхідно принести для проходження професійної адаптації, то вони такі ж, як і для отримання психологічної допомоги. Це заява, копія статусного посвідчення, копія довідки про безпосередню участь. Якщо особа з інвалідністю внаслідок війни, то додатково подається індивідуальна картка реабілітації. Також військові можуть пройти санаторно-курортне лікування. Є різниця, так, між реабілітацією, яка триває 18 днів, і санаторно-курортне лікування. Вони можуть додатково обрати саме той чи інший санаторно-курортний заклад, в якому можна пройти лікування.
І, як я кажу, самі обирають санаторно-курортний заклад залежно від профілю лікування. І якщо реабілітація 18 днів триває, то лікування, санаторно-курортне лікування триває 21 день. Якщо особа з інвалідністю внаслідок війни, то має право на позачергове, першочергове щорічне лікування, 21 день. Учасники бойових дій мають право на таке лікування раз в рік, теж термін 21 день. Але якщо особи з інвалідністю внаслідок війни мають захворювання саме хребта, спинальні захворювання, то перша-друга група мають право на 35 днів лікування. Саме для ось такої категорії термін санаторно-курортного лікування є значно більший в силу значно більшої потреби так у тому чи іншому курсі лікування. Щоб пройти санаторно-курортне лікування, знову ж таки треба подати документи. Вони ідентичні до попередніх категорій. Єдина відмінність – це необхідність додаткової довідки за формою 70 лікувального закладу. Власне, вона визначає заклад, період лікування та профіль захворювання. За усіма напрямками допомоги нашим військовим треба звертатися в Департамент соціальної політики Коломийської міської ради або телефонувати за номером 226-59. У музеї історії міста Коломиї відбулося урочисте нагородження переможців 4-го обласного літературно-публіцистичного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Василя Стефаника. Організатори – Коломийський науковий інститут. Цього року у конкурсі взяли участь понад півсотні учнів та студентів. Щоправда, зважаючи на карантинну ситуацію, багато переможців не змогли приїхати на урочисте нагородження. 4-й обласний літературно-публіцистичний конкурс учнівської та студентської молоді тривав від лютого, проводився у трьох номінаціях – новеліст року, поет та публіцист. Для участі у номінації «Новеліст року» конкурсанти надсилали новелу на будь-яку тему із сучасного чи минулого життя України та українців. Поет року віршотворці подавали власні поетичні тексти, збірки, поеми. У номінації «Публіцист року» учасники надсилали есе, де показували власні сприйняття образу та творчості Василя Стефаника. Розповідає доктор філологічних наук, доцент кафедри української літератури Прикарпатського національного університету Олександр Сулецький. Маємо дуже добру традицію, і як показує час, аудиторія і студентська, і учнівська постійно розширюється. Цього року у творчому заході взяли участь понад 50 студентів та учнів. І це молодь не лише з Прикарпаття. Хоча конкурс і має статус обласного, цьогоріч він став всеукраїнським. Ми маємо дуже цікаві новели, поетичні спроби студентів, які навчаються в Київському національному університеті на спеціальності «Право». Маємо дуже цікаві твори студентів, які навчаються в Острозі, у Львові, Полтаві. Переможців визначали учасники журі. Це відомі письменники та науковці. Письменниця Христина Козловська, завідувач кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту Васильчук Микола Миколайович, докторка філологічних наук Наталя Дмитрівна Мочернюк. І я також мав честь приєднатися до цього товариства. Учасники журі зізнаються, цього року молодь неабияк вразила, особливо багато творів на тему війни, розповідає учасниця журі, старша наукова співробітниця Інституту народознавства імені Івана Крип'якевича Національної академії наук України, доктор філологічних наук Наталія Мочернюк. Справді, я подивляю нашу творчу молодь, подивляю з року в рік. Це те надбання, яке має Україна, має Галичина. Молодь не боїться трагічних тем. Молодь не боїться складних тем, які викликом звучать перед нашим суспільством от в 21 столітті. Дуже багато робіт, які порушують тему війни сучасної, українсько-російської. Багато робіт, які повертають в історичне минуле, родинні історії про УПА, про ті жертви, які родини віддали в тій боротьбі за незалежність, бо незалежність виборювали ми віддавна, а не з 91-го року вона нам просто так впала. Письменниця Христина Козловська у складі журі цьогорічного конкурсу. Вона – авторка поетичної збірки прозових книжок, лауреатка премії видавництва «Смолоскип» Олеся Гончара, переможниця міжнародного молодіжного літературного конкурсу «Гранослов-2020». Зважаючи на такий досвід, вражена творами учасників. Я вперше в журі, це у мене такий новий досвід, але
Думаю, що я на цьому не закінчу і буду ще продовжувати таку діяльність, тому що насправді дуже цікаво. Так і почерпнула для себе знання нові, навіть як письменниця. Так, це щось таке дуже нове. І дуже вражена тим, які теми порушують молоді люди, так, тому що це все-таки конкурс для молоді. Особливо мене вразило те, що порушували тему війни. Так, це. І порушували, не просто про це говорили, а говорили якось так, дуже по-новому. Так? Тобто це якийсь такий новий погляд на цю тему і дуже якісні, хороші твори. Тобто я приємно вражена. У номінації «Публіцист року» переможницею стала 15-річна Анастасія Вовчок, учениця 9 класу Богородчанського ліцею імені Олексія Гірника. Участь у творчих конкурсах бере не вперше. Це й особливо зацікавив, бо дотепер не дуже знала творчість Василя Стефаника. Довелося старанно готуватися. Тому я дуже дякую Надії Дмитрівні, моїй вчительці, яка мені надала цю можливість попробувати себе у такому жанрі. Ми підготували у формі абетки 150 слів прикметників, які описують творчість та життя Василя Стефаника. Він був неперевершений, він був експресивний, модерний, можливо, навіть химерний. У номінації «Новеліст року» перше місце посіли Гарніцька Анастасія, студентка 3-го курсу Острозької академії, та Мицак Мирослава, учениця 10-го класу Коломийського ліцею номер 2. У номінації «Публіцист року» переможцями стали Логвиновська Аліна, студентка 2-го курсу Полтавського національного педуніверситету, та Вовчок Анастасія, учениця Богородчанського ліцею. У номінації «Поет року» перше місце Гарніцька Анастасія з Острозької академії та Рибчук Артур, студент 1-го курсу Львівського національного університету імені Івана Франка. Переможці отримали дипломи та подарунки. Хочу подякувати ініціаторам про проведення цього конкурсу. Українська громадськість в травневі дні відзначає велику дату, 150-річчя від дня народження геніального українського письменника, нашого покутянина Василя Стефаника. І дуже приємно, що до вивчення творчості долучається наші діти, наше майбутнє. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК. Гуцулка. Коломийські музиканти, актори, танцівники дали життя новій інтерпретації гуцульським мелодії та танцю. Автори ідеї і втілювачі, представники гурту «Легенда» кажуть, що робота над кліпом тривала упродовж року. Грали, танцювали високо в горах, на Буковецькому перевалі, під Ворохтою і у Космачі. Що вийшло у них, пропонуємо подивитися. З давніх давен непокірні гуцули зберігали свої традиції. Легенди ходять і по сьогодення. А як справжні гуцульські мелодії звучали на кожній весіллі. Та в один момент все змінилось. Щоб віддати шану традиціям та популяризувати давню гуцульську музику, танці, коломийські музиканти та танцівники відзняли колоритне відео. Ідейники – гурт «Легенда», якому вже 10 років. Колектив грає на весіллях, а коли під час карантину не було замовлень і реалізовуватись не було де, вирішили гуцульські традиції зафільмувати. Представник «Легенди» Андрій Секрета каже, насамперед усе зробили з любов'ю. Хотіли показати та довести, що наші звичаї найкращі. Колись там музики були. І ну, мій котюга перестав гавкати через ваше бемкані. Вовойко, то тут тепер всі слухайте і двіжують. Тут тепер підкомандно. Зробили прекрасний проєкт. Ми ним хочемо показати старшому поколінню, що ми можемо виконувати щось стародавнє. Що молодіжна команда не тільки в силі виконати щось сучасне, але й можемо показати, що ми можемо виконати щось нестандартне. Давай! Ми ритми зовсім перебили. Ми зробили це по-своєму, зробили зовсім по-інакшому. Тобто ми зробили сучасні ламані ритми. Андрій Секрета продовжує, щоб відео було вражаючим. Вже осучаснені звичні гуцульські ритми заграли високо в горах. Динаміки додали танцівники колективу «Дивограй», а драматизму – актор Захарій Новицький. Щоб зафільмувати наймальовничіші краєвиди українських Карпат, знімали кліп упродовж кількох місяців. У
ми це все записували, як то кажуть, лайв. Гуцулка сама триває 5 хвилин. Хтось збився, наприклад, все потрібно було заново, заново і заново. Це було насправді дуже складно. Ну, ми зібралися все ж таки силами і ми це подолали. Найважливіше, ми хотіли донести до глядача те, що ми є сучасний колектив, який може виконувати стародавні композиції. Марина Максимів, Андрій Гарещук, події НТК. І ну як це за душу скобаче файно! Тест мені це сюдало, а? Коломийські важкоатлети привезли медалі з чемпіонату України, де змагалися близько 200 спортсменів. Від нашого міста їхали троє. Вихованці заслуженого тренера України Миколи Чабана та тренера-викладача Віталія Корнієнка здобули 5 нагород. Враженнями від змагань поділилися з нами. 5 нагород привезли. От Голінею у нас виступала в категорії 4 кілограма, в ривку виборола третє, в поштовху стала четверта і в сумі стала третє. Непогано виступила, ми не очікували навіть медаль в цій категорії, але так сталося, що є. Я їхала, не надіялась на медаль, але ну, повезло і виборола третє місце в правій ривок та третє місце в сумі до виборства. Ривку я підняла 60 кілограм, в поштовху 73, в сумі 133. Я вважаю, що це достойно, тому що я коли їхала, не вважала, що в мене буде медаль. Бо змагання проводили серед старших. І Березінь Станіслав у нас в ривку він був другий, в поштовху виграв, але, на жаль, не хватило нам 3 кілограми до перемоги. Він десь незадоволений результатом? Незадоволений результатом, так. Бо він 2 тижні тому піднімав суму на 10 кілограм більше. Я виступав в категорії до 89 кілограмів. Підняв я 118-145. На жаль, програв я у ривку. Не підняв я 2 спроби свої останні. Я не допрацював, дуже сильно не допрацював. Я і в ривку не підняв 2-3 спробу. І в толчку 3 не зміг толкнути. В толчку завадило, напевно, сили не вистачало. Зараз просто лікую травми, потихеньку напрацьовую техніку. І вже через місяць почну форму нормально напрацьовувати. Ще їхала Вінтоніка Ванна стала 8-ма. Молода спортсменка, але конкуренція, на жаль, за дуже сильна. Ми готуємося до чемпіонату України серед дорослих. Він пройде через 2 тижні в Хмельницькому. Там вже у нас задіяні більш старші і досвідчені спортсмени. Це Томяк Богдан, це Филипів Віталія, Марчук Владислав, Кащук Микола і багато ще спортсменів з області. Зараз готуємося. Ми цілеправильно іменно на ці змагання. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне WNTK.TV.UA. Дивіться нас у Фейсбук або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і всім нам миром.